У нас такий певний парадокс відбувається зараз, тому що всередині країни політичні сили, які не читають базові закони, які прийняті, кричать про те, що реформи не йдуть так швидко. А от ті люди, які дають нам мільярди доларів кредитів, це Міжнародний валютний фонд, це країни Великої Сімки, це Європейський Союз, ті кажуть про те, що накінець-то в Україні пішов дуже активний темп проведення складних, але правильних реформ. Саме тому ми і підписали програму з Міжнародним валютним фондом, саме тому нам і дали гроші, саме тому і сьогодні Україна має, наприклад, на казначейських рахунках там в середньому близько 30 мільярдів гривень в порівнянні з 100 тисячами, які були в минулому році. Але основне, що треба зробити, це реструктуризувати значний обсяг заборгованості, який в нас зараз складним тягарем на українську економіку. 23 мільярда доларів повинно бути реструктуризовано. Ну, ви розумієте, як ідуть переговори з кредиторами. Кредитори хочуть отримати більше. А я хочу заплатити менше. І ми будемо вести з ними цю дискусію, тому що я буду відстоювати національний інтерес української держави. Ми в складних умовах, і в цих складних умовах ми будемо виконувати нашу спільну програму з Міжнародним валютним фондом, знімати тягар з української економіки і створювати підвалини для росту економіки. А такий ріст буде, якщо ми виконаємо програму. 16-й рік – це перший рік росту.